2 березня до Гусятинської райдержадміністрації від жителів селища Гусятин надійшло письмове звернення щодо негативного екологічного стану ставків у Гусятині по вулиці Суходільській. Екологічна ситуація виникла через скиди каналізаційних вод із селища, що надходять з очисних споруд і без відповідного очищення потрапляють у прилеглі ставки та річку Збруч. По даному факту, 3 березня відбулося виїзне засідання районної комісії з надзвичайних ситуацій. Фахівці здійснили відбір проб води на вміст забруднюючих речовин та зразків загиблої риби. За попередньою усною інформацією, працівників Державної екологічної інспекції встановили факт масової загибелі риби та скид неочищених зворотних вод, що потрапляють у водні ресурси. Станом на 4 березня 2015 року проводять перевірку та документування фактів. Це було повідомлення Управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації.